Таблетки від COVID-19. Україна отримала 135 тисяч курсів препарату молнопіравір для лікування коронавірусної інфекції, з яких 60 тисяч Міністерство охорони здоров'я вже розподілило у регіони. Тож, скільки ліків надійшло до Херсонщини, принцип їх дії та кому першочергово їх призначатимуть? Про це під час онлайн-брифінгу розповіли представники обласної державної адміністрації. Препарати вже отримали лікарні міста Херсона, лікарня Карабелеша, лікарня Тропіних отримала цей препарат. Уже ряд закладів районів отримали. Сьогодні-завтра отримають інші заклади. Також цей препарат був розподілений і на приватні заклади, оскільки в них є первинний пакет, оскільки у них є хворі задекларовані. Директор департаменту здоров'я Херсонської обласної державної адміністрації Тетяна Карчевич зазначає, отримана партія розрахована на комплексне лікування 928 людей. Тому ліки від COVID-19 першочергово призначатимуть пацієнтам з наступних груп ризику. Цей препарат призначається в переважній більшості для осіб літнього віку, для осіб із хронічними захворюваннями. Це є особи із ожирінням, особи із тяжкими серцево-судинними захворюваннями, це є особи із діабетом. Звісно, це є особи, які мають хронічні захворювання. Що ж стосується процедури отримання препарату, то, за словами пані Тетяни, це можна зробити лише через звернення до свого сімейного лікаря. Цей препарат призначається безоплатно. В аптеках цей препарат на сьогодні недоступний і купити його в аптечній мережі в роздрібній торгівлі на сьогодні неможливо. Нагадаємо, молнопіравір – це противірусний препарат американського виробництва. На сьогодні ліки зареєстровані та дозволені для екстреного застосування у США, Японії, Великій Британії та більшості країнах ЄС, виключно для дорослих. Цей препарат прямої дії на вірус, він буде і запобігати розвитку ускладнень, і полегшувати перебігу ковідної інфекції. Це є курс лікування, який охоплює 5 днів, 800 міліграмів два рази в день, це по 4 капсули на одне використання. Використовується він перорально. Спеціалісти звертають увагу, що таблетки від коронавірусу застосовують для більш легкого перебігу хвороби, а єдиним ефективним способом захисту від зараження залишається вакцинація. Однак, за словами заступника голови обласної державної адміністрації Миколи Якименко, показник щеплення від COVID-19 у регіоні і досі не перевищив 50%. В області вже використано майже 790 тисяч доз вакцин від коронавірусу. Бустерною дозою щепилися понад 26 тисяч жителів області. Вакцинація відбувається силами мобільних бригад, пунктів щеплень та центрів масової вакцинації. Перелік центрів та пунктів щеплень можна знайти на сайті облдержадміністрації Херсонської, Міністерства охорони здоров'я та інших офіційних веб-ресурсах. Записатися на вакцинацію проти COVID-19 можна через свого сімейного лікаря або ж зателефонувати безпосередньо до реєстратури медичного закладу, де діє пункт щеплення. Пан Микола додає, також важливо дотримуватися усіх протиепідемічних заходів, адже Херсонська область продовжує перебувати в помаранчевій зоні карантину. Протягом вихідних виявлено 1449 нових лабораторно підтверджених випадків захворювання на COVID-19. Наразі у закладах охорони здоров'я перебувають 762 особи. Це становить 34% зайнятих ліжкомісць. З них 113 осіб мають підозру на COVID-19. Наприкінці заходу Тетяна Карчевич повідомила, що незабаром на Херсонщину надійде ще кілька партій препарату молнопіравір, придбано за рахунок державного бюджету. Звісно, що ми отримали маленьку партію, але на цьому тижні Херсонська область вже отримує у середу, у четвер, другу партію цього препарату молнопіравір. Це для охоплення 1165 пацієнтів. Також до нас вже надійшов наказ міністерства, ми ще отримаємо чергову партію у кількості для лікування 1165 пацієнтів. Це ми вже будемо мати порядка 3,5 тисячі осіб. Уже є цей препарат на центральному складі, просто ми очікуємо його для надходження до Херсонської області.